глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. З початком великої війни Росії проти України переважна більшість країн цивілізованого світу стали на наш бік. Зробила це і Японія. Однак з плином часу стало зрозуміло, що позиція офіційного Токіо скоріше є компромісною між тим, що повинна робити країна, яка перебуває в орбіті американського впливу у таких випадках, та тим, що відповідає японським національним інтересам. Що цікавого буде у зміненій японській конституції, наскільки сильно по Росії б'ють санкції, запроваджені Токіо, та якою буде доля Курил після поразки Москви? Ексклюзивно сайту 24-го каналу розповів політичний аналітик, аспірант з Зелінського університету Петро Шевченко. Загострення між Росією та Японією. Відносини більшості держав світу з Москвою серйозно загострилися через російську військову авантюру, яку в Кремлі цинічно іменують військовою операцією. Це цілком собі закономірний процес. Японія не є тут якимось винятком. І от нещодавно почався черговий цикл цього загострення. Москва хоче позбавити японців їхньої частки у газовому родовищі за назвою «Сахалін-2». Розкажіть, в чому суть конфлікту? Чого росіяни хочуть досягти, діючи у такий спосіб? Так, ви дуже гарно відзначили, що відбувається цей процес загострення. Причому є держави, в котрих є певні конкретні протиріччя з Москвою, і вони справді загострюються сьогодні. А з іншого боку є держави, що використовують цю ситуацію для реалізації своїх якихось прагматичних інтересів. Якщо казати відносно Японії, то там є певний набір, так би мовити, інтересів, що підштовхують Токіо до конфронтації з Москвою. Та є у японців також і прагматичне бачення. Вони переконані, що не потрібно входити в цю конфронтацію повністю та максимально жорстко. Японська сторона вважає за необхідно зберегти якийсь економічний базис для співпраці, і якраз у цей базис входить імпорт російських енергоносіїв. Кажучи саме про ресурси, треба розуміти, що саме енергоносії посідають одне з чільних місць у списку тих ресурсів, які Японія імпортує з РФ. В першу чергу, це, звісно, газ. Далі йде нафта. І от зараз росіяни взяли все повністю вже під власний контроль. Такий крок з їхнього боку можна потрактувати як спробу використати вже традиційну для них практику енергетичних важелів впливу. Для того ж це свого роду сигнал для Токіо, що потрібно шукати точки дотику там, де в цьому зацікавлені обидві сторони. Отже, угода, на думку росіян, має виглядати наступним чином. Ми вам повертаємо вашу частку у газовому родовищі, а ви натомість повинні зобов'язатися дотримуватися визначених лімітів санкційного тиску чи ще чогось на кшталт. Водночас, якщо вдатись в суть тих санкційних обмежень, до яких вдалися японці, то виявиться, що вони вводилися більше задля створення інформаційного тиску на Росію. І, власне, якщо вести мову про ККД, то ефект від цих санкцій не такий вже і великий. І скажіть, будь ласка, чи багато заможних росіян зберігають свої кошти в японських банках? Явно не надто багато. Не думаю, що серед них є багато охочих зберігати свої гроші саме там. Тобто позиція Японії формується з огляду на власні інтереси. І лише в другу чергу вони озираються на позицію США. А взагалі-то у міжнародних відносинах є такий ефект, який має назву «bandwagoning», коли країни на якомусь із напрямків діють, тісно координуючи власні позиції, рухаючись одним шляхом в унісон, як потяг. Та й зрештою, доки Росія геостратегічно стає дедалі ближчою до Китаю, Токіо не буде займати іншої позиції, ніж ту, на якій стоїть зараз. В усякому разі, в публічній площині точно. Майбутнє Курильських островів. Яка доля чекає Курильські острови після поразки Росії? Якщо після капітуляції Росія буде вимушена піти на певні територіальні поступки, то в такому разі я думаю, що Японія таки й справді може висунути свої територіальні претензії. Причому не тільки на Курили, а й навіть на Сахалін та Приморський край. В цьому контексті цікавий епізод трапився після жовтнево-комуністичного перевороту. Японські війська висадилися тоді у Примор'ї із-за підтримки російських білих, а саме донських козаків. Хотіли створити далекосхідну козацько-японську республіку. Проте з цього нічого не вийшло в результаті. Більшовики, до речі, не без допомоги української влади витіснили білогвардійців та японців тоді. Загалом, я переконаний, що повернення японських володінь, загарбаних Росією, посприяло б національному піднесенню японської нації. До зустрічі! Глядачі, вистоїмо! Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!